що з цими робити людьми, я б тут, напевно, поставив перше вам питання. Ви ж бачили, напевно, так? Почалася зовнішня реклама. Якась партія миру є у нас, виявляється. І нам кажуть, що головне компроміс. Ну, знаєте, тут насправді нічого нового немає. Є люди, які готові продати все, що тільки можна, і навіть ще за цього доплатити. Я вважаю, що ми повинні ставити питання дуже просто. Мир – так, і це справді те, чого бажає кожна українська родина, сім'я, кожен нормальний, адекватний чоловік. Але мир який? Бо є різний тип миру. Є мир після капітуляції, є мир після перемоги. То от нам що вибирати? Капітулянський мир чи Ну, а що нам пропонують? Ви ж знаєте український політикум, ви знаєте прекрасно, напевно, хто стоїть за так званою партією миру. Ні, ну, те, що нам пропонують, зрозуміло. Нам пропонують прийняти вимоги Путіна, завести... Ні, там про це не написано. Ну, очевидно, що там написано, що буде робота, будуть робочі місця, якщо в Україні буде мир. Звичайно, да, звичайно. Тобто, але між рядками треба прочитати, що ви, шановні, погоджуєтесь на те, що вам диктують в Москві, і от тоді ми заживемо щасливо і просто без будь-яких проблем. Ну, нам вже це вже попередники ж говорили. Ну, минулий тиждень тут в студії був колишній міністр юстиції, розумієте, пан Лавринович. Так. І з ним, ну, як важко говорити з дипломатами, які шукають оптичні формулювання. Так і міністри юстиції шукають якихось дефініцій, і такий у них виходить величезний словесний, я б сказав, така хмара словесна. Я розумію, що ви маєте на увазі, але... Ну, і ми з ним, ну, конкретне питання ж було, хто привів в Україну війну? Так. З попередньої влади. Хто? За руку йде ці люди зараз, які тепер виходять, послуговуються логікою, ми вирішимо ваші проблеми, але ми спочатку їх створили, а тепер ми будемо їх вирішувати. Ну так це нормальний підхід Російської Федерації всюди. Візьміть, починаючи з Придністров'я, Абхазії, Осетії, Південної Осетії, Нагірного Карабаху, що відбувається? Вони створюють проблему, а потім стають гарантами врегулювання. Ну це не смішно. Це гірко, тому що і вони, власне, нам накидають таку саму логіку. Ми і не ми, їх там нет, нас там нет, у вас ваші партнери бандити з ДНР і ЛНР. От ви з ними дві сторони, а ми будемо вам допомагати домовитися. Ну це ж тільки для дітей. Всі інші прекрасно розуміють. Ну, діти на вибори не ходять. На вибори ходять дорослі люди. Тому я вам скажу, тут, власне, ця миролюбна риторика, вона з підтекстом. І треба роз'яснювати нашим шановним громадянам, що за цією риторикою стоїть те, що нам хочуть вкинути те, що запланувала собі Москва, під соусом миролюбності, боротьби за всеосяжне щастя, при тому всіх відразу. Тому